10 команд з різних куточків Миколаївської області зібралися для презентації власних проєктів з покращення життя молоді у їх місцевості. Ставимо за мету, щоб ці ідеї були спрямовані перш за все на процеси відновлення, але очевидно зважаємо на те, що Україна перебуває в дуже важких умовах і молодь потребує і, зокрема, психоемоційної реабілітації, тому присутня і культурна компонента. Але, звичайно, те, що ми бачимо по структурі тих проєктів, які подаються, більшість молодих людей налаштовані зробити щось круте, капітальне в своїх громадах в межах того фінансування, яке вони можуть отримати. Вероніка Нікітіна, спеціалістка з комунікації ЮНІСЕФ, каже, молодь активно говорить про те, що їм бракує місць для проведення зустрічей та обговорення власних ідей. Зараз протягом цих наступних днів в так званому буткемпі вони будуть допрацьовувати свої ідеї і розвивати те, розробляти, як вони можуть вирішити цю існуючу проблему. Після цього вони її фіналізують, презентують і після цього отримують фінансування на реалізацію. Один з учасників програми Тарас розповідає, приїхали з проєктом створення простору у їх селищі. Ми приїхали з Піромайського району, СМТ «Арбузинка». Приїхали своєю програмою, щоб виділили місце молоді, наприклад, якусь наподобі бібліотеки, щоб діти прийшли, позаймалися, ну, хто що хоче. Тому що немає де вийти молоді на вулицю по сьогоднішній день. У кожній команді є свій ментор, який допомагає їм доопрацювати власні проєкти. Дмитро працює разом з командою Тараса. Зараз у нас 4 дні активної роботи, ми постійно працюємо над ідеєю, яку ми запроваджуємо, ми паркуємо спочатку їх ідею, яку вони вже з нею прийшли, і потім ще допрацьовуємо, щоб з ними в кінці проєкту сталося таке чудо, як ми називаємо «апшифт». Ще одна команда юнаків приїхала з Нової Одеси. Їх ментор Тимур каже, в команді подобається те, що вони згуртовані. Ідея команди і з тим, чим вони прийшли на апшифт, полягає в тому, що вони проблема і розвиток дітей, молоді в громаді з технічних якраз питань полягає в тому, що діти користуються телефоном чи комп'ютером, але в той же момент вони не використовують сильні сторони. Є така спеціальна тематика Arduino, збіри програмування деталей, там інших конструєбудування якраз і технологій. На захід завітав Георгій Решетілов, перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Долучився до цікавого заходу, «Апшифт» називається, проєкт за підтримки ЮНІСЕФ і інших партнерів в Чорноморському національному університеті. Нашу активну молодь навчають готувати проєкти, навчають їх подавати і реалізовувати. Найкращі проєкти отримують фінансову підтримку від партнерів і зможуть бути реалізовані найближчим часом. Захід «Апшифт» у Миколаєві відбувається втретє. Організатори кажуть, кожна з команд за 4 дні може доопрацювати свій проєкт та підготуватися до його реалізації. Богдана Будолуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.